У цьому купейному вагоні «Укрзалізниці» взірцеві чистота і порядок навіть у туалеті. Туалет має накладку індивідуальну під кожного пасажира. Приємний шок для пасажирів, які мають досвід поїздок з тарганами, пацюками та у бруді. За другі состави не можу сказати, але коли є хазяїн на вагоні і на составі, то тарганів і цього не буде. Олена Кравченко – начальниця потягу «Київ-Ужгород». Вона визнає, що такі вагони в «Укрзалізниці» можна порахувати на пальцях однієї руки. Водночас жінка з понад 30-річним досвідом роботи на залізниці, як ніхто знає, як мотивувати провідників і потяг добре до рейсу підготувати, і пасажирів якісно і гостинно прийняти. От тільки зберігати при цьому гарний настрій, зізнається Олена, її бригаді стає дедалі важче. Олена – лідерка одного з осередків галузевої профспілки і вже місяць разом з колегами відвідує між рейсами різні акції протесту. Профспілки виступають проти законопроєктів щодо змін до трудового законодавства, ініційованих депутатами правлячої партії. Ці законопроекти, зокрема, передбачають необов'язкову індексацію зарплати, фактичне скасування державної гарантії мінімальної зарплати не нижче прожиткового мінімуму. Також просувається ідея відмови від п'ятиденного робочого тижня з двома вихідними. На думку Олени, якщо ці зміни будуть ухвалені, на її підприємстві цілком можуть забути про обіцянки підвищити зарплату і матимуть законну можливість платити менше за більший обсяг роботи. По новому кодексу це виходить, що можуть зробити 10 годин на робочого часу, і 8, і 9 годин, і 6 днів. Тільки 24 години відпочинку. Тобі ж годин буде більше, треба відпрацювати, і немає гарантованої зарплати. У провідника маленька дуже зарплата – 7, 8, 9 тисяч. Це для України це дуже мало. Коли буде цей закон, я от на 100% впевнена в тому, що молодь, наша молодь уїде. Вони всі поїдуть. Депутати від партії «Слуга народу» заспокоюють профспілки і працівників. Мовляв, 40-годинний робочий тиждень залишається. Просто законодавство треба зробити універсальним, аби вивести з тіні, зокрема, фрілансерів та сезонних робітників. Мотивувати роботодавців, підписувати з ними офіційні договори, де можна прописувати різні умови. Без прив'язки, приміром, до обов'язкових вихідних чи до гарантованої відпустки – лікарняного, до місця роботи, до кількості годин в ту ж саму зміну. Провідник потягу «Київ-Ужгород» Назар Ільченко сприймає це як карт-бланш для роботодавця не виконувати трудовий договір, де прописано, де, з ким, на якому рейсі він, як провідник, має працювати. Я не можу бути впевнений, що я вийду в цю бригаду, що я поїду, що я не залишусь тут, а що я не піду на якусь на розгрузку, на якусь погрузку. Мене можуть до відома не поставити, я можу стати простим грузчиком. У Діани Штиль, яка працює в «Укрзалізниці» 2 роки, свої аргументи. Вона приймається, щоб жінки після народження дітей не втратили гарантовано наразі право сидіти вдома з дитиною від 3 до 6 років. Якщо зараз приймуть такі нововведення, то жінка після декрету тільки 126 днів буде сидіти вдома. Далі вона має нанімати нянечку, яка буде дивитися за її дитиною. А так як зарплата не дуже велика, то я не дуже впевнена, що всі можуть собі дозволити таке. Уряд і парламентарі правлячої партії вважають чинний трудовий кодекс застарілим, повним радянських пережитків, які необхідно усувати. Експерт з трудового права Георгій Сандул не погоджується. Цей кодекс, за його словами, зазнав уже понад 200 змін і був вдосконалений до більш сучасних стандартів. А те, що його не виконують на 100%, каже Сандул, наслідок незадовільної роботи судової та правоохоронної систем. Ухвалення нового законодавства, на думку експерта, обмежить не лише права робітників, яких, наприклад, зможуть звільнити без пояснення причин, а й права профспілок, які, відповідно до ще чинного законодавства, мають це звільнення узгоджувати. Ці законопроекти, в принципі, руйнують систему соціального захисту та трудових прав в Україні, та обмежують право на свободу об'єднання у профспілки, що гарантовано міжнародними актами. Дана реформа робиться виключно в інтересах роботодавців, транснаціональних корпорацій та великих фінансово-промислових груп. Це українське віче профспілок.
Можливо, один з рідкісних випадків, коли офіційні галузеві профспілки демонструють єдність з незалежними. На думку профспілкових лідерів, їх хоче усунути, зокрема, міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства Тимофій Милованов. Про необхідність профспілкової реформи Милованов заявляв в інтерв'ю Deutsche Welle наприкінці 2019 року. Мета реформи – ліквідувати недієві профспілки. Натомість, наприклад, запровадити на підприємствах посаду медіатора, який би міг врегульовувати суперечки між роботодавцем і робітником. У нас в країні два типи профспілок. Один тип – незалежні профспілки, а є ще у нас такі, знаєте, пострадянські профспілки, які насправді більше працюють на керівників підприємств, там, ну, продають в оренду, щось здають, там щось мутять собі, знаєте, отаке. І ті нічого насправді не роблять і не захищають робітника. Як насправді дати можливість, щоб ці профспілки, що справжні, були більш активні, а ті профспілки, які є тільки на папері, щоб вони не мали влади, оце ми не знаємо. Почасти думки міністра поділяють і в деяких профспілках. Щоправда, на всеукраїнському віче сказати про це ризикнув лише представник незалежної профспілки авіабудівників. Веніамін Тимошенко звинуватив галузеві профспілки, зокрема, у бездіяльності під час масового звільнення кількох тисяч робітників в останні роки, у відсутності дієвої реакції на підвищення пенсійного віку. Настав час дати відповіді і відрефлексувати все, що стосується розкрадань майна, розкрадань членських внесків і так далі. Поки ми не займемося самоочищенням в профспілковому русі, ми так і залишимося сировинною колонією з безправним населенням всередині. Тому я вважаю, що для початку нам потрібно з'ясувати, хто є профспілка і чим вона має займатися. Ще ганьба собі, тому що це стосується безпосередньо вас, шановна профспілкова більшість. Олена Кравченко в профспілковому русі вже 7 років. Почала з того, що через суд домоглася разом з колегами поновлення на роботі після звільнення. Її профспілка наразі працює під прапором незалежних вільних профспілок. 55-річна жінка вважає, якщо влада протисне заплановані зміни трудового кодексу, то просто порушить конституцію. Якщо нова влада хоче поліпшити чи ще щось зробити, то може треба якось згідно закону поспілкуватися з профспілками, які працюють, і не з верхами профспілок, а з такими, як я. Нас таких дуже багато. Голови профспілкових первичок, чого ми працюємо біля людей, з людьми. Законопроекти про зміни у трудовому законодавстві не пройшли широкого громадського обговорення. Саме цього наразі вимагають профспілки. Якщо законопроекти не будуть відкликані, погрожують оголосити всеукраїнський страйк. І в цьому, попри численні розбіжності, усі профспілки єдині.